Війна руйнує плани, але водночас змушує жити сьогодні. Штовхає на відповідальні кроки, але точно дає усвідомити, кого любимо насправді. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну почалася така собі епідемія одружень. Чому закохані вирішують створити родину зараз і як воно весілля під час війни? Аймін Арнаут розкаже. Машину зупиняють військові, вона разом з усіма виходить з автівки. Двоє є, куди направляємо? А він у колі бойових побратимів раптом стає на коліно. Дівчина розгублена, але за мить таки приймає обручку. Днями таке відео з пропозицією руки та серця облетіло інтернет. Та є на війні місце не лише для освічень, українці поспішають ще й одружитися. Наприклад, на Дніпропетровщині тільки за 2 тижні вторгнення Росії побралися майже 600 пар. От тільки замість традиційних білих суконь, костюмів та квітів, молодята нині нерідко обирають зброю та екіпування. А от пара з Дніпра Андрій та Яна на весілля вбралися у блакитні сорочки. Святкування планували на травень, але побралися раніше, бо кажуть, зрозуміли, життя є тут і зараз, і його не стануть відкладати на завтра. До 24-го все йшло за планом, а після ситуація стала неконтрольованою, кардинально змінилась, тому ми вирішили через деякий час зробити це раніше. Я розписалась 5-го на 3-го. Під звук сирени ми стали володарями спільного прізвища. Після того, як ми узаконили свої стосунки, у нас була вечеря разом з нашими батьками. А вночі вже бігали до бомбосховища. Поки йде війна, кажуть у Радці, шлюби реєструють безкоштовно, а для військових ще й за спрощеною схемою – розписують за день. Підставою для скороченої реєстрації найчастіше це є саме мобілізаційне розпорядження. Це дає підставу за один день реєструвати шлюб. Ті заяви, які були подані до воєнного часу, вони всі відпрацьовуються, як і було заплановано на ту дату, яка запланована. А чиї плани створити сім'ю вже точно здійснилися, відомо. От, наприклад, патрульний з Дніпра Михайло та його дружина Фаїна. З Черкас. Або ось ці добровольці з Києва зробили перерву на весілля, поспівали і знову в бій захищати Україну. Аймін Арнаут, Олександр Шевченко. Деталі.